Це сорт «Галактика», він скоростиглий, він, оболонька в нього темного кольору з розовою пігментацією. Він крупнонасінний, дуже смачний, має смакові якості. В нього вміст білка до 27%. Він дуже смакує для борщів, на вінегрет, салатів. Ну, для консервації він не дуже так, як він темнокольоровий. На даний час він у нас ще цвіте. Цвіте він фіолетовим кольором. Це пізньостиглий сорт. В ньому вміст білка 25,6%. Він добре розварюється і дуже має смакові властивості. Добрі смакові властивості. Він може бути як і для консервації, так і на інші харчові цілі. Він, закладка бобів в нього дуже висока, він дуже добре себе зарекомендував в нашій зоні для вирощування, високоврожайний. Одне єдине, що він у нас пізньостиглий, але так як пізньостиглі сорти, вони зазвичай більш високоврожайніші. Сорт Рось дуже має хороші смакові властивості. Він використовується як для заморозки зеленого насіння, так і для приготування смачних страв. Наприклад, дуже смакує така є грузинська страва, як чинахи. Він і по кольору підходить для цієї страви, і має таку маслянисту структуру, так що дуже смачний сорт. Це середньостиглий сорт, він має білу оболонку, вміст білку в ньому теж 25,5%, технологічний. Цей сорт має хороші смакові якості і він зарекомендував себе високою урожайністю. Він також придатний для технічного збирання і він має таку специфіку багато зелених бобів. Тобто, коли насіння можна на заморозку, то воно дуже ідеально підходить для зелене насіння для заморозки цього сорту. Також він використовується в любих стравах, як на борщ, так для консервації, так на різні страви. І на лобіо, і на чинахи, і на борщ, і таке інше.